Хаят – одна з найбільших у світі готельних мереж. Її власники – одна з найбагатших родин Америки. Все, що зараз відомо про Хаят, що це готелі високого класу. Та ще півстоліття тому єдине, з чим асоціювалася ця назва – це велика катастрофа із сотнями жертв. Перший готель «Хаят» було побудовано у 1953 році біля аеропорту в Лос-Анджелесі. Його засновник Роберт Хаят побудував готель не як усі у центрі міста, а далеко за його межами, і цим самим зробив прорив у галузі. Адже показав іншим, що готелі можуть розташовуватися не лише в центрі, як вважали до того. Хоч невеликий готель користувався попитом, але був не настільки популярним, як хотілося засновнику. Існують дві легенди, як готель перейшов у руки родини Пріцкерів. Одні джерела кажуть, що Роберт хотів закривати заклад, і якось офіціантка проговорилась про це їхньому постояльцю, бізнесмену Джею Пріцкеру. Той вирішив викупити у Хаята його дітище. За іншими чутками, Роберт не планував продавати чи зачиняти готель. Але їхній постоялець Пріцкер дуже хотів викупити заклад, і Роберт просто не зміг відмовитися від суми, яку пропонував бізнесмен. І хоч обидві версії виглядають правдоподібно, яка з них правдива, не настільки важливо, адже факт лишається фактом – Пріцкер придбав готелю Хаята. Однак з офіційної історії компанії ім'я Хаята було викреслено. І хоч назва мережі має прізвище засновника першого готелю, на офіційному сайті зазначено, що історія компанії «Хаят» почалася, коли Джей Пріцкер викупив перший готель у 1957 році. Родина Пріцкерів на той час мала сімейні бізнеси, чималі доходи, однак саме купівля готелю і подальший його розвиток в мережу зробив їх однією з найбагатших сімей Америки. До нового бізнесу Джея підключився його брат Дональд. Разом вони почали не просто розвивати один придбаний готель, а й помалу розширювати сітку. Брати викуповували інші готелі і перейменовували їх у Хаят. Відкривали свої з нуля. Історія компанії закрутилася, гроші полилися рікою. Амбіції вийшли за горизонти Америки. Так вже у 1969 році Пріцкери викупили один з найрозкішніших готелів Гонконгу і перейменували його на Хаят. З невеликого готелю при аеропорті Хаят перетворився на мережу, яка спеціалізується на готелях класу люкс. Мережа все далі розквітала та заполонила курорти і великі міста світу. Пріцкер захоплювався нестандартними конструкціями. Якомога більше готелів він намагався побудувати з оригінальним плануванням та архітектурою. Так вперше готель сконструювали у вигляді атріуму – приміщення, куди світло потрапляє через скляну стелю або стіни. Саме пристрасть Джея до грандіозних конструкцій одного дня обернулася грандіозною трагедією. Цим днем стало 17 липня 1981 року. В одному з шикарних готелів «Хаят» в Канзас-Сіті, який саме й мав вигляд атріуму, організували гучну вечірку на 1500 осіб. Грандіозний танцювальний конкурс у стилі сорокових зовсім скоро перетворився на криваве місиво. 19.05. Першою не витримує галерея номер 3. Підвісна конструкція, на якій стояло не більше 20 людей. Вона прогнулася і разом з конструкцією номер 1, де стояло близько 40 людей, падає прямісінько на танцмайданчик. Цю трагедію назвали найбільшою техногенною катастрофою США минулого століття. 114 людей загинуло, 216 отримали травми різного ступеню важкості. На рятувальну операцію зібралися всі екстрені служби міста. Рятувальники працювали безперервно кілька днів. У заваленому холі прорвало трубу, затиснуті під уламками люди почали тонути. Командир операції дав команду вибити центральні двері, які стримували воду в приміщенні. Важкі уламки на силу розбиралися. Лікарям доводилось ампутувати затиснуті кінцівки прямісінько в завалах. Один з рятувальників після закінчення операції через стрес від побаченого покінчив життя самогубством. Хаят став місцем великої катастрофи і болю. Під час розслідування виявилося, що в ході будівництва були внесені зміни до проєкту, і підвісні містки прикріпили не кожен окремо, як початково було в плані, а один до одного і до стелі. Це і спричинило катастрофу. Адже така конструкція могла витримати лише 30% маси людей від зазначеної в проєкті. Більше того, з'ясувалося, що ще під час будівництва готелю скляна частина даху обвалилася, і її потрібно було переробляти. Це вказало на те, що ще з самого початку багато стандартів не було дотримано через зміну проєкту на ходу.
А отже, ще зі стадії будівництва конструкції готелю були небезпечними. Інженерів притягнули до відповідальності, їх та інженерну компанію позбавили ліцензій і права на роботу в інженерній справі. На багато років у США назва мережі Хаят залишилась у пам'яті як мережа готелів, де сталася велика трагедія. Однак за кордоном та в Америці в загальному готелі продовжували працювати у звичному режимі і приносили звичні прибутки. Компанія далі розвивалася і відкривала все більше готелів, скуповувала інші мережі. З часом управління на себе взяли нащадки Джея та Дональда, а у 2009-му компанія стала публічною, тобто частину її акцій виставили на фондову біржу. І навіть незважаючи на вплив COVID-19 і світовий локдаун, Хаят не просто залишилася на плаву, а й придбала мережу розкішних готелів і вже почала її переформат на мережу Хаят.